Апеляційну скаргу адвоката Безуга про пом'якшення запобіжного заходу в суді розглядали близько півгодини. Всі сторони процесу з'явилися. Адвокат внесла клопотання про допит матері підозрюваного в якості свідка. Суд клопотання задовільнив. Марія Безуг пояснила суду, що її син перебував під наглядом психіатрів з дитинства, закінчив всього 4 класи загальноосвітньої школи, не служив в армії, ніде не працював, але лікуватися в стаціонарі відмовлявся. У суді жінка також заявила, що наркотичної речовини її син вживав через сильні головні болі. Суд пішов у нарадчу кімнату для ухвалення рішення і залишив апеляційну скаргу захисника Безуха без задоволення. Прокуратура повідомила, що хоче об'єднати виробництво справ, за якими обвинувачують Безуха. Це захоплення заручників та зберігання та вирощування наркотичних речовин в одну і продовжити термін розслідування. Сьогодні також вони направили до суду клопотання про проведення судово-психіатричної експертизи. Найімовірніше, її проведуть в Дніпрі. Усі першочергові слідчі дії, можна сказати, вже проведені. Зокрема, на цьому тижні ми продовжили терміни розслідування. Це пов'язано з тим, що два кримінальні провадження, перше за зберігання і вирощування наркотиків, та наше нинішнє кримінальне провадження були об'єднані. Отже, терміни розслідування рахуються по першому кримінальному провадженню. Тому ми продовжили терміни розслідування до кінця березня. Крім того, сьогодні до суду процесуальні керівники у кримінальному провадженні здали клопотання про призначення судово-медичної експертизи. Ми наполягаємо на тому, щоб вона була проведена в умовах стаціонару, тобто це людина поміщається до спецзакладу і протягом певного часу лікарі за ним спостерігають. У нас є застава, у нас є порука. От тому я вважаю, що повинно бути обґрунтовано, чому, наприклад, домашня арешт не може забезпечити, чому не може забезпечити особисте зобов'язання. Це різні запобіжні заходи, вони застосовуються в кримінальному провадженні, і тому вони і повинні бути відповідно до обґрунтовані. Нагадаємо, близько 15 години 30 грудня 2017 року Володимир Безуг захопив відділення Укрпошти номер 13 і взяв заручники 9 людей, в тому числі і неповнолітніх дітей. Поліція оточила відділення, на місце прибули вибухотехніки та переговірники. Більше 5 годин Безуг погрожував заручникам вибухом, але не висував чітких вимог. Затримати підозрюваного силовикам допомогли самі заручники. Відвідувач відділення і троє співробітниць пошти скрутили загарбника і відкрили двері бійцям спецпідрозділів. Наталія Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.